OMTV.ua Pro найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що ви думаєте було головним у промові Володимира Путіна, яка тривала, як завжди, надзвичайно довго і затягнулася аж на 3 години? Відсутність змісту. Розумієте, з промовами Путіна є така проблема, яка для мене є особистим переживанням. Тому що я промовами Путіна займаюся з 1999 року. Я вам, здається, навіть розповідав, що колись писав велику статтю, яка схарактеризовувала майбутній російський режим як фактично фашистський, і яка стала тезами до передвиборчої програми Путіна на виборах 2000 року президентських. Так що я не можу вважати, що я не тільки читаю промову Путіна, але я і подаю для них ідеї. Ну, сам того не бажаючи. От. І я вам скажу, що більшість цих промов, вони пов'язані з тим, що вони порожні, як барабани. Були промови принципові, звичайно. От Мюнхенська промова, де Путін фактично відкрив двері до холодної війни. Чи Кримська промова, де він не просто говорив про анексію Криму, але окреслював кордони своїх амбіцій в Україні. Перше. Або та промова, яку Путін виголосив перед вторгненням в Україну. Або та промова, звичайно, яку Путін виголосив перед вторгненням в Україну. Ось якраз в ніч 23 на 24 лютого. І там перед цим було звернення. Ми покажемо вам, що таке декомунізація. Так, ну от ми всі це запам'ятали, правда? Але загалом в усіх цих промовах, їх вже дуже багато, звернення до федеральних зборів. Щорічно. Пряма лінія з росіянами. Зараз, господи Боже, дякую тобі. Немає, але ж це годинами відбувається. Велика прес-конференція. Він сидить і просто там ножкою качає, і невідомо про що говорить. І, як правило, немає ніякого змісту. Я завжди кажу, Марія, що дуже просто зрозуміти, чи був зміст, чи не був зміст. Якщо немає змісту, ньюсмейкерами стають, як правило, інші люди. От була величезна прес-конференція Путіна, я не пам'ятаю вже якого року, від якої залишилося тільки одне. Коли він сказав якійсь жінці з регіональної преси. Там. Пожалуйста, Люба, давай їй слово. Вона йому сказала «спасіба, Вова». Ну, жінка виявилася з відчуттям власної гідності, можна сказати. Десь з провінції приїхала, але вона звикла, що чужий якийсь чоловік називає її Любою. Там. Вона сказала «Вова, спасіба». Да. Він був ошелешений. Я думаю, що... І всі тільки про це й говорили. От з цієї вчорашньої панелі що нам залишилося? Марго Сіманян. Геніальна жінка, яка казала, всі наші сподівання на голод. Це просто, я не знаю, це якийсь жах. Як так казала в цьому фільмі «Любові голубі» героїня, сучка крашена. От я про це подумав. Сидить така, вся, ось така рожа просто лопається вже. І вона каже, всі сподіваємося на голод, що всі перемруть, з нами знову будуть дружити. Це один момент ньюсмейкерства. Другий момент ньюсмейкерства – це Токаєв. Всі обговорюють, правда? І от ми вже обговорювали його навіть з Володимиром Огриським, що він сказав, що ДНР, ЛНР – це квазідержава, і Казахстан їх ніколи не визнає. І не взяв орден від Путіна. І, ну, орден він вже не на панелі не взяв. Ми навіть те, що відбувалося між ними. Ну? Значить, якщо це два головні моменти, значить Путін нічого не сказав. Тому що я вас переконую, що як Путін сказав би, що він збирається використати там ядерну зброю, ви б не згадували ані про Токаєва, ані про Марго Сіманян. Було б абсолютно нецікаво, що вони там сказали. А йому, знаєте, чому немає чого сказати? Він же, в принципі, людина з далекого минулого. Весь його вектор політичних думок, він з минулого. Він не про майбутнє. А в минулому, ну, дуже мало змісту, щоб кожного року щось змістовне повідомляти. Ну ось коли була Мюнхенська промова, це змістовне, але ж це про минуле, холодна війна. Чи про Кримська промова, це про Новоросію. А наступ на Україну, це про історичну Росію. Помітьте, в цьому всьому немає жодної, розумієте, жодної нової тези. Ну неможливо весь час, Марія, брати якісь тези з минулого для того, щоб адресувати їх в майбутньому. Жодний вампір
навіть якщо він прокидається зі сна вночі, він не може виглядати як сучасна людина. Ви бачите, що йому там 350 років, що з нього там звисає. Він може з вами ділитися спогадами, але навряд чи розкаже вам, як буде влаштований світ у майбутньому. Тому що він просто не з цього світу. Ну і Путін не з цього світу. Його постійно водили за нос. Водили, но он все-таки почему-то считал, что он додавит. И Беларусь додавит, и Казахстан додавит. И почему он начал войну против Украины? Потому что, ну не только потому, чтобы режим свой сохранить, она ему была опасна, как демократическая страна, но еще потому, что попытаться сделать последнюю попытку обратить Украину в русскую вот новую империю, путинскую. Потому что иначе она с концами уходила в Европу, назад. И вот война там не просто так образовалась. То есть там они считали, что вот еще год и полтора, и от Украины ничего не останется. С той Украины, которую они еще попытались вернуть в лоно своей церкви. И так, по сути дела, размазал Путина. Он нанес ему такое унизительное оскорбление, которое, я думаю, что он до сих пор пережить не может. Потому что ему публично сказали, все, что ты делаешь, все, что ты там замыслил, это все ерунда. Мы тебя не уважаем, мы с тобой вместе жить не хотим, мы не будем, и мы вообще готовы, так сказать, мириться со всем миром. И почему они ему это сказали, почему им Токаев это сказал? Потому что Путин, теперь уже понятно для всех остальных, лузер. Он проиграл. Он потерял. То есть именно из-за вот этой спецоперации, ее исхода, ее итогов промежуточных. Спецоперация, а из-за войны, которая его ждет военный поражение. Ну, мы их языком это все. Ну да. То есть, ведь началось с того, что я, по-моему, даже в самом фильме каком-то говорили, я уже просто не помню, что Токаев сидел с непроницаемой, как это принято говорить сейчас, мордой лица на ДКБ. Угу. Вот маска. Да, вот недавно, еще месяц назад, да, когда они совещались. Да, еще месяц назад он сидел с этой непроницаемой маской, ни бэ, ни мэ, ни кукарекку. Никакой реакции, никакой эмоции. Понятно, что он отбывал номер. Ему вот тогда, видимо, еще не хватало решимости или чего-то еще. Может, договоренности. Мы не знаем, может, за это время достиг каких-то определенных договоренностей там, с американцами, с европейцами, с китайцами. Почему нет? И получив эту поддержку, он решил Путина размазать. Он его уничтожил. Вообще вся повестка форума, она под псу под хвост. Потому что ключевой момент размазывание Путина Токаевым. Он ему сказал, Путин, ты никто. Мы присоединяемся к международным санкциям. Мы не признаем твою помощь. Мы считаем, что мы сами много вложили. Казахстан активный участник АДКБ. Типа мы сами с усами, да? И мы там дали 10 дней, через 10 дней вы убрались. Ну, хорошо, что помогли. Но это АДКБ, и слава богу, что ни одного выстрела не прозвучало, если там его интервью. И что мы пойдем дальше дорогой самостоятельности. Что Путин сильно на нас не рассчитывает. Путин туда направлял гонцов для того, чтобы там технику получить, уж если не войска. Да, войска да, сразу да, да. Сказать, он пытался. Нет. А технику кое-какую там, говорят, собирали и отправляли на платформах. Ну и пусть Путин скажет огромное спасибо вот этому нашему пилорамщику, или как там, смехом панорамы, вот, который сказал, Киасаян, да? Который да. Сказал там, призвал, типа вот, а дальше мы разберемся с Казахстаном, что там они там за самостоятельное государство. И заметь, модерировала дискуссию баба его, значит, Чучхела по кличке, значит, Симонян, и я думаю, для Токаева они хотели его уязвить тем, что посадили именно ее. И он в том числе ответил и на это. Он в том числе ответил на это. Конечно. То есть это было публичное унижение Путина. И Путин эту пилюлю проглотил. Он там как-то что-то сбивчиво и назвал как-то набором звуков. Но это, ну, в общем-то, да. из разряда, как говорится, сам дурак, да, когда вслед пронесли сам дурак на ответ на серьезное заявление. Ну вот и все. То есть можно сказать, что сегодня мы можем фиксировать главный факт. У России, у путинского режима не осталось ни одного союзника. Вообще ни одного. От слова вообще ни одного. Я не рубил эту конструкцию, тем не менее она здесь подходит. Потому что ни Беларусь, ни Казахстан, ни там, я уж не говорю про Азербайджан, ни одна страна не собирается с ним якшаться, они просто его игнорируют. Я подошел от слова такой бытовой, брезгует Путин сейчас. Уже начинает брезговать. Вот.
И поэтому, когда это происходит? Это люди могут, ватные наши, быдловатные наше население, вот то, которое зомбировано, оно может считать его великим императором, вождем и так далее, и целовать следы, по которым он прошел, так сказать, да? Песок, по которому ты прошла. Вот. А народ-то вот этот ушлый, лидеры государств, политики, они понимают, что песня Путина спета. Все. Ребята, таймер обратного отсчета, при котором этот император стал последней фигурой уходящей империи, он уже включен, уже работает на полную мощь. Это только вы, дурачки, там что-то не поняли. А мы давно-то уже знаем. Он, мы, во-первых, у нас объективная информация, у нас разведки, у нас обмены и так далее. Это вы ничего не знаете, а мы-то уже все знаем. И это хорошая новость для Украины. Mm-hmm. Вот сегодня мы говорили, я думаю, что они это и сами прекрасно понимают и порадовались речи Токаева. Это очень хорошая новость для Украины. Поддержки у Путина по АДКБ никакой больше вообще не будет. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.